До 5 зросла кількість жертв пожежі в Казані. Напередодні там горів торговельний центр «Адмірал». 40 поранених, а під завалами будівлі можуть перебувати до 15 людей, повідомили в російському МНС. Їх шукають рятувальники, які зараз розбирають уламки. Роботу слід виконувати украй обережно, адже можуть обвалитися залишки конструкції. Марія Кондратьєва далі. Величезний стовп чорного диму з охопленої вогнем будівлі витягають потерпілих. Після того намагаються врятувати свій товар. Однак дощенту вигорів майже весь крам. Вогонь палав 9 годин. Із пожежею боролися понад 400 людей. Використали 100 одиниць техніки, гелікоптер і пожежний потяг. Лише під ранок рятувальники почали розбирати уламки, під якими можуть бути люди. В 7 утра оперативка, Мінстрой, МЧС, всі заінтересовані лица, ми повинні пробратися внутрі торгового центру. Є інформація, що під завалами залишились люди, яких ми повинні знайти. Зайнялося кафе у прибудові до центру. Слідчі кажуть, саме безвідповідальні дії працівників закладу – ймовірна причина пожежі. Вони не викликали відразу пожежників, а спробували загасити вогонь самотужки. Крім того, вчасно не вивели відвідувачів. Двері відчинили лише коли полум'я розгорілося. Однак через приплив свіжого повітря з вулиці все приміщення кафе, а потім і торговий центр охопив вогонь. Паніка у людей, звісно, була, як паніка. Всі старалися свій товар витаскувати. Но поки хтось старався свій товар витаскувати, там все з крыши рухнуло. Неизвестно, скільки людей там осталось під крышей. Я сам лично троїх знаю, хто там погиб. На кадрах, знятих із повітря, видно, дах обвалився навіть у тій частині будівлі, куди вогонь не дістав. Тож слідчі припускають, що торговельний комплекс збудували із порушеннями. Це не перший такий випадок у Казані. У травні 2013-го згоріли кілька павільйонів комплексу «Нова Тура». А в жовтні вогонь поруйнував в'єтнамський ринок. Марія Кондратьєва, Перший національний.